Що Кравчук заявив? Кравчук говорить, давайте проводимо там вибори на мажоритарній основі. А що таке на мажоритарній основі? Це буде означати, що люди, які не мають партійних якихось брендів, вони будуть проходити до органів місцевого самоврядування. Що це будуть за люди? Давайте дивитися правді в очі. І про Фокіна, і про Кравчука. Ми чомусь вважаємо, що це абсолютно окремі фігури, що це люди, які там можуть приймати в рамках ТКГ якісь рішення, які мають право голосу, як кажуть. Але насправді я розглядаю і позицію Фокіна, і позицію Кравчука, як позицію Зеленського. Тому що насправді президент країни призначав цих людей, президент країни їх уповноважував, і будь-що, те, що вони офіційно там ретранслюють, про те, що вони говорять, ба більше, якщо вони складають якісь плани, що ми говоримо зараз про Кравчука, який складає якийсь там план, який говорить про якісь поступки, чи говорить про якісь свої пропозиції, я їх буду називати пропозиції Зеленського. Бо якщо Зеленський цій людині довіряє, якщо Зеленський особисто цю людину призначав, то це відповідно позиція Зеленського. Тому немає позиції Кравчука, не було позиції Фокіна, немає там позиції якихось окремих слуг народу, чи окремих там міністрів, чи прем'єр-міністра. Є позиція влади Зеленського, є позиція оцієї зеленої команди, яка зайшла до влади там у травні 2019 року, і яка в принципі проводить цю політику. От і все. А що стосується тих речей, про які говорить пан Кравчук? Ну, з одної сторони, це такий собі пас, дивіться, ми нібито щось там робимо, дивіться, ми ніби там не заморожуємо цей конфлікт, не заморожуємо війну, ми там хочемо якогось розвитку, чи якогось вирішення воєнного конфлікту на Донбасі. Але насправді, коли там пан Кравчук говорить про те, що треба проводити вибори 31 березня, коли пан Кравчук говорить про те, що він буде пропонувати якийсь план, я до цього дуже скептично ставлюся, тому що для того, щоб це взагалі проводити, як найперше потрібно, щоб була позитивна позиція держави-агресора Російської Федерації. По-друге, я взагалі є абсолютним противником будь-яких виборів протягом такого короткого проміжку часу. Бо для того, щоб проводити вибори, потрібно провести повну деокупацію. Деокупація – це не лише там виїхали російські танки. Деокупація – це інформаційна деокупація. А вибачте, її потрібно проводити не один рік. Для того, щоб там працювали не російські пропагандистські телеканали, а щоб там працювала повністю вся палітра українських телеканалів. Там повинні зайти українські партії, сформувати свої місцеві організації. Власне, щоб для того, щоб був якийсь плюралізм думок. Там повинні запрацювати повністю закони України. Для цього треба там встановити законність. Тому, коли Кравчук говорить про будь-які вибори 31 березня, це або будуть вибори на умовах Кремля, бо якщо ми не забезпечимо діяльність хоча б одного законодавчого акту нашої держави на цій території, то це будуть вибори на умовах Кремля. Це те, що хоче Путін, особливий статус, якісь там народні депутати чи депутати місцевих рад, які можуть, невідомо хто це взагалі буде. А що Кравчук заявив? Кравчук говорить, давайте проводимо там вибори на мажоритарній основі. А що таке на мажоритарній основі? Це буде означати, що люди, які не мають партійних якихось брендів, вони будуть проходити до органів місцевого самоврядування. Що це будуть за люди? Давайте дивитися правді в очі. Це будуть представники, ті, які зараз там є в ДНР, ЛНР терористично. Тобто це будуть люди, які там скажуть, все, ми там громадяни України, вибирайте нас. І відповідно, після того такого інформаційного фону проросійського, який там завжди був протягом останніх 6 років, та зрозуміло, кого виберуть. Тобто без повної деокупації цих територій, від А до Я, як кажуть, взагалі говорити про будь-які вибори, говорити про будь-які поступки просто неможливо. А будь-яка поступка, навіть мінімальна, якщо ми говоримо там про амністію, якщо ми говоримо про вільну економічну зону, це також абсолютна поступка. І коли наша
сторона в тристоронній контактній групі з Росією буде домовлятися про будь-які поступки, Росія просто скаже: а ми хочемо ще, а ми хочемо це, а ми хочемо там наступне, а ми хочемо там народна міліція, щоб залишилася, а ми хочемо якесь там спільне патрулювання, а ми хочемо, щоб там були миротворці. До речі, питання миротворців, зважаючи на те, що зараз сталося на території Азербайджану, в так званому Нагорному Карабасі, теж доволі актуальне. Чи не захоче Росія от просувати оцей порядок денний, який вона там просунула, його, так би мовити, екстраполіювати на українську ситуацію? Тобто дуже багато але і дуже мало відповідей на питання. Просто виходити і просто говорити, що в нас є якийсь план, перш ніж це робити, потрібно детально пояснити суспільству, що це за план і за які його пункти чіткі, що вимагає Україна, яка позиція української держави. Бо поки що, знаєте, наша тристороння контактна група говорить про план без будь-якого плану. Тобто просто слово «план» і давайте ми будемо там про щось домовлятися. Я не вірю абсолютно в жодні домовленості з державою-агресором, я не вірю в реальні вибори за українським законодавством і за українськими інтересами на Донбасі в найближчі роки. Тому будь-що, що хто, будь-хто, хто буде відповідно пропонувати от якісь такі ефемерні речі, які не окреслені, не чіткі, без ідеологічних маркерів, це відповідно в будь-якому разі буде грати на користь Російської Федерації. Як би хто не хотів це все продемонструвати, як би не хотілося б там владі сказати, що дивіться, в нас є там якийсь конструктив, чи в нас є якісь ідеї щодо припинення війни на Донбасі. Припинення війни на Донбасі може бути виключно або в рамках перемоги української держави, коли б вона не відбулася, чи через 3 роки, чи через 5, чи навіть через 10, або в рамках капітуляції перед Росією. На жаль, влада Зеленського останні 1,5 року демонструє абсолютну капітуляцію перед Російською Федерацією. Це і стосується і розведення військ, це стосується і, власне, якихось домовленостей в рамках формули Штайнмаєра, це стосується і, власне, цих висловлювань Фокіна, Кравчука. Це стосується, власне, і пам'ятаєте, як у нас Єрмак літав в перших числах березня до Мінська і щось там підписував, ледве не визнаючи легітимність терористичних ДНР, ЛНР. Тобто вся історія взагалі того, що робить влада Зеленського, це по суті історія масштабної здачі національних інтересів. Єдиний, хто не дає Зеленському і його команді здати національні інтереси до кінця, це суспільство, це опозиційні депутати, які, так мовити, вставляють палки в колеса в оцю капітуляцію, яку нам просуває особисто Зеленський і його люди у вигляді Кравчука, Фокіна, там Єрмака і так далі, і тому подібне. Тому, зважаючи на всю цю історію, я не вірю в те, що влада, яка 1,5 роки заглядає в очі Путіну, різко зможе відстоювати національні інтереси. От мені в це не віриться, і я думаю, що історія найближчих місяців, як кажуть, розсудить і все розставить на свої місця.